Всім добрий раночок. Я проснулась і подивіться, що побачила. От у мене два питання. Навіщо? І на що? Ногтями подивіться, що зробила. Мамочки, просто у вісні. Як, я навіть не знаю. Зробила собі каву. Не можу ранок починати без кави. Це просто мій наркотик якийсь. Зараз мені треба дуже швидко подзвонити центр Міцубіші, дізнатися, де моя кориця? Ага, моя кориця. Дізнатися, чи можна зробити сьогодні-завтра ТО машини, тому що в мене горить чек, помилка двигуна, і я хочу зробити там мийку, тому що я не мила машину дуже давно, я хочу, щоб дуже гарно її помили. От, зараз подзвоню, дізнаюся, скільки це буде коштувати, на коли можна записатись. Вчора не могла дуже довго заснути, я не знаю, мені здається, заснула десь в 3 вже, або навіть пізніше, в 3:30. І тому зараз трошки проспала. Я планувала взагалі до 8 вже не спати, тому що в мене багато справ сьогодні. Але вже майже 10, добрий ранок, Україну. Хтось мені писав, Настя знімає, готуєш сніданок. Проблема в тому, що я не снідаю майже ніколи. Ну, типу, я от п'ю каву і все, це мій сніданок, потім я вже їм набагато пізніше. Добрий день. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки зараз буде коштувати планове ТО машини прийти? Ну, якось час, щоб це все. І що, мені передзвонять чи що? Як це понімати? Взяли, скинули. До речі, я вам зараз покажу, яку красу я вчора зробила. Я ще не перебирала одежу, але я її всю розклала, типу, по полочкам, все разом. Просто подивіться. Ось це світерки. Все. До речі, хто каже, що я ношу багато чорного, подивіться. І то, оце темно-синій. Жодного чорного такого світеру. От. Далі тут в мене ковтиночки, а там більш літні такі там топи. Я ж їх не прибирала, я просто, коротше, склала все. Тут в мене домашнє, тут спортивне, і ось там штани. Штани половину треба, якби, утилізувати, тому що подивіться, скільки їх. От. І ось тут також. Все розклала. Залишилось тільки її всю перебрати, що потрібно мені, що ні. Але вже дуже зручно. Так, мене оце скинули і не передзвонили мені. Не сказали, на коли можна записатись. Це що за прикол? А ще я вчора, коли засинала, я ж не могла довго заснути, до 3 десь, і мені в голову прийшов образ, який я тепер хочу спробувати сьогодні це все надягти, тому що в мене в неї є сумка, яку я ніколи не носила. Я просто не знала, з чим її надягти. От. А вчора я лежала і така, о, оце ось цим, ось цим, ось цим. Повинно прикольно виглядати. Але ж всі ми знаємо, що можна його спробувати і буде якась фігня вийде. Блін, що в мене лице так припухло, я дивлюсь, капець. Коротше, зараз будемо пробувати. Ось те, що вам знадобиться з одежі з сьогоднішнього року. Мої улюблені довгі чоботи. І верхні одежі. Так. Спробуємо. Так. Перше просто біла ковтинка. І зверху ось таке типу платічко. Ну, коротше, така штучка. Так. І мої чоботки. Коротше кажучи, не буде повністю видно, але ось. Оп. Ось так. І ось так. Так. Ось ця сумочка, я її ніколи не носила, тому що в мене зазвичай якийсь інший стиль трошки. Якась сумочка більш ділова. А це така, ну, типа, бачите, Мікі Маус. І я все не знала, з чим її скомбінувати. Але ось так мені досить подобається. І ще в моїй голові це було з ось такою зачіскою зараз. Оп. Оце вчора ввечері мені прийшло щось в голову. Я навіть не знаю, чого. Ось так. Кайф, мені дуже подобається, не знаю. Щось так покажу.
Не знаю, мені прям подобається. Я в шоці, що просто воно перед сном, знаєте, так прийшло все разом в голову, я запам'ятала і така, зранку треба спробувати. Прикольно вийшло. А ще я спеціально не мила голову, тому що багато хто мені писав, подивіться, як корні відросли. Так, так і є. Сьогодні я піду до Віки, вона мене її покрасить і трошки підстриже кінчики, тому що це я також не робила давно вже. От. Зараз я їду змонтувати десь відео і потім відразу до Віки. Мені на 2 годинки, а зараз 11. От, в мене є 3 години, щоб зробити відео і викласти його. Вже така прям осінь-осінь, дивіться. Як все тут прикрашено до осені. Омила з плебиком відразу. Змонтувала. Клас. Якась ліса. Нічого не працює, все. Називається, пішла змонтувати відео. Коротше, я за ноут розстроєна капець, я зараз поїду дізнаватись, скільки це буде коштувати виправити. Думаю, що це дуже дорого. Але мені потрібно, тому що, по-перше, канал, я не можу викласти відео, доки я навіть зробити його не можу. І, по-друге, в мене навчання. Все в тому ноуті, я навіть не знаю, як зайти на платформи. Тому що вони в мене там з першого курсу відкриті, ті платформи всі, різні паролі, різні аккаунти, коротше, це буде дуже-дуже проблемно. Тому зараз я швиденько їду, мені Надя порекомендувала майстра, дізнаюсь, ну це капець, звісно. Це дуже обідно. Я все ж таки сподівалася, що він ще проживе, тому що, ну, якби, були ці полоси, але працював він нормально весь цей час. А тепер отак. Ну, ладно, що робити? Їду дізнаватись, скільки це буде коштувати. Вже прийшла займатися волоссям. Ого, у вас тут лісниця з'явилась, нічого собі. Так, 7 місяців. Подзвонила за ноут, сказали 18 тисяч гривень. 18. Це жопа. Ти так похудала, так і це буде. Ти нормально себе чуєш. Стоїть. А пам'ятаєш, це ж я у тебе купляла тоді зелені оці... Да. Ну і спрей, і шампунь, і кондиціонер, і маска, щось там зелене. Вони вже працюють з Росією чи що? Бо є, ну, дивись, не продаються ніде. Це російська. А, я поняла. Я просто подивилась, що немає. Це російська, так, да, і вони ушли всі. У мене тут кончики трошки. Так, да, звісно. Дивись там, що треба. Шкло, блін, 7 місяців. Я так довчалася. Що подружка у нас діти однакові, теж всі плані тільки діти, дівчата не накрутився. Ну за кордоном, знаєш, дуже підтримують. Взагалі, от всі країни, що приїжджала, завжди десь прапори українські, оці всі. Дуже класно. Дякую. Класно. Це трошки розовіньке, як це. Ну воно ж тмиється. Супер. Боже, ви подивіться, хто тут лежить. Привіт, маленький. В Apple Service центрі. Боже, які халюсі. Просто так. Ну, як я й думала, тут взагалі повна жопа, тому що він каже, він дивився, скільки будуть коштувати деталі, каже, ой, ну тут буде дуже дорого. Кажу, ну я розумію, скільки. Каже, ну тут 24 тільки, я кажу, все, можете далі не продовжити. Я вже зрозуміла, що 24 тільки деталі, ще робота, взагалі дорого. Я не знаю, що мені робити. Не можу викладати відео, я все це знімаю, але щось треба придумати. Бляха-муха, ну просто. Коротше, щоб якось розбавити цей не дуже позитивний день, я вирішила похавати. Щось приготувати. Вирішила я, що зроблю... Зроблю лавашик з шинкою, з салатом, з огірками, помідорами і сирком. От. Повинно вийти смачно, я думаю. Це просто кайф. Подивіться. Я просто сиджу, кайфую. Я його так швиденько нарубала, а так смачно вийшло. Ти можеш все остановити.
ты уже не остановить, папочка. Постарайся не двигаться.